Рудий. Закидання вперед на Морозова. Морозов один в один виходить, перекидає воротаря, чи попадає м'яч, попадає у ворота. Морозов забиває. Після передачі Рудого один віч на віч виходить. І рахунок у нас стає. Рудий. Закидання вперед на Морозова. Морозов один в один. Кидає на Морожанка, тобто дотик на Рожанського. Морожанський на Хічовчий момент, і там автогол залітає в ворота команди Хелс Груп. Неймовірний момент, зміна забиває. Кидає на Морожанка, тобто дотик на Рожанського. Морожанський на Хічовчий.